Je tu ďalší diel série Ukrajinský zjetým. Som v kapitole čísla 2. 97 dolarov. 97 dolarov. Cej sup koštuje 23 hryvny. Táto polievka stojí 23 hryvien. Шістдесят дев'ять гривень. Цей обід коштує 86 гривень. Тенто обід стоїть 76 гривень. Ні, 76, 86 гривень. Тато полівка стоїть 36 гривень. Цей суп коштує 36 гривень. Цей обід коштує 75 гривень. Тенто обід стоїть 75 гривень. Тато полівка. Цей суп стоїть, коштує 47 гривень. 47 гривень. 22 гривні та 86 гривень. 22 гривень. А 86 гривень. Сімдесят п'ять гривень. 75 гривень. Це коштує 97 доларів. То стоїть 97 доларів. Тенто обід. Цей обід стоїть, коштує 86 гривень. 86 гривень. 75 гривень. 75 гривень. То стоїть. Це коштує 97. 97 доларів. Доларів. Цей обід коштує 69 гривень. Тенто обід стоїть 69 гривень. Двадцять дві гривні. А, 86 гривень. 86 гривень. Перфектно.